откуда дошла, до конца села сегодня делали. А потом была авария, вот такие бетоны попало. Ну, зараз проводяться роботи по відновленню дорожнього покриття, капітальний ремонт дороги Вилок-Дяково. Звичайно, безумовно, вся ділянка близько 12 кілометрів. Станом на тепер у нас є виділені кошти на 5,8 кілометра, де проводяться повністю капітальний ремонт дороги. Це буде повністю суцільне покриття з основою 20 сантиметрів, з двома шарами асфальту, 8 базовий і 5 вирівнюючий. Тобто буде 13 сантиметрів асфальт, повністю орієнтовні визначені дефектні ділянки. В першу чергу працюють від церкви в селі Петрово до церкви села Братово з мостами, з водовідведеннями, повністю проводяться роботи. Тендер виграла київська фірма, з Київської області проводив «Укравтодор». Зараз вони із спеціальною технікою, поки що найкраща на території області, проводять ремонти. Гроші виділені 11,5 мільйонів з Державного фонду регіонального розвитку, також виділені спеціально субвенцією, постановою Служби автомобільних доріг облавтодору для 18 мільйонів є заплановано на цей рік для будівництва відновлення даної дороги. Перше, беремо, спушуємо фрезою існуючий асфальтобетон, потім привеземо сюди щебеневу піщану суміш, розподіляємо все, розрівнюємо, а потім ресайклером, машина спеціальна, яка буде потім змішувати існуючий спушений асфальтобетон, щебеневу піщану суміш з добавкою цементу і бітумної емульсії з водою. Це все добре перемішується. Потім розподіляється знову цією ж машиною і прикочується катками, і виходить така гарна основа для майбутнього асфальтобетону. Після цього робимо підґрунтовку і кладемо асфальтобетон гарячий. Якщо будемо робити так, як почали, то, я думаю, 3 неділі, може 4 неділі потрібно.